Коли в тебе нічого немає, що ж ти можеш дати комусь, як ти пустий, який може просто приоткрити рот, і на цьому її красота закінчується. Скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте в місяць на косметологічні послуги? Практично наскільки в мене був свій салон. Скільки потрібно коштів, щоб дівчині прям таке сильне перевтілення зробити? Не потрібно робити ніяких перевтілень. Які процедури собі робили? Ну, толком, мабуть. Контурна пластика губ, Ну, легонько, да, робила. ботокс. Ну, це такі елементарні легкі уколи. Це не нарощую, ногті теж, волоси, все своє. На що звертаєте увагу в чоловічій зовнішності? Інтелект – це і є його зовнішність. Ну, можливо, є якісь табу, те, що ви бачите, і така, ну точно. Нема табу, Що б ви обрали? Вічну молодість чи $1 мільйон? ні вічну молодість, ні $1 мільйон. Що? Щастя і кохання у серці. Супер, дякую, дуже вам І дякую. вам.